12.15 надійшла інформація про те, що за цією адресою є заглиблий чоловік і попередня інформація вогнепальне поранення. Виїхали працівники поліції, інформація підтвердила. Зараз працює слідчо-оперативна група. Огляд проводиться місця події, а також опитуються свідки, всі, хто знав потерпілого. Викликала жінка, яка знаходилась там в квартирі. Зараз ми з'ясуємо, хто вона. Ми з'ясуємо їх стосунки. Я трохи пізніше вам дам інформацію. А куди поцілила куля? Чоловік. Я ще раз кажу, судово-медичний експерт погляне і точно скаже характер, локалізацію кулі, інші подробиці. А на якому поверсі сталося? На 25-му. Але відразу хочу сказати, що туди не можна буде потрапити, поки триває огляд місця. Прошу поставити до цього порозуміння. 23-го. А он на 23-м тоже даже? Не, он на 25-м вроде же. Ну я его ни разу не видел. Я знаю, что уже около года вроде бы как они купили квартиру здесь, но я ни разу не видел. Вы в этом, ну, сегодня днем были дома? Нет, именно в то время, когда все случилось, меня не было. То есть, а что слышали, что вот от соседей возможно, да, вот кто-то что-то рассказывал? Ну там сразу в группе начали писать, что что-то случилось, какое-то самоубийство. Посторонние люди могут пройти в ваш дом. Вообще реально такое? Конечно. То есть там нету каких-то мер? Да, без проблем. Как? Да, ну тут куча вариантов, как залезть. У нас двери там выламываются, ломают. Есть как минимум, не знаю, 3 или 4 двери, через которые можно зайти в дом. Після 12. Після 12. А багато поліції вообще було? Багато. Якщо тих всіх хлопців ще. Це ось сусіди, які там проживають на 25-му поверсі, так? Да? Там нікого, ніхто не проживає. А там на якому поверсі проживав покійний? На 25-му поверсі. Там у них тільки одна квартира на 25-му поверсі. Більше там квартири немає. А, можливо, сусіди проходили, щось сказали, ти почули там, можливо, вистріли? Немає там сусідів, там одна квартира. А, знизу? Знищили. Ні, ніхто нічого не казав.